Оля, не дасть мені збрехати. Є в нашій країні мільйон людей, які пробують грати музику. Ну вони не потрібні ні тим, що пускають музику, ні тим, що слухають, ні навіть тим, що пишуть. Вони мучаться і слухають її самі. І ми придумали рубрику «Дві хвилини щастя» в нашій програмі. Ми будемо запрошуватися людей, яких ніхто не пускав по радіо, і ніхто ніколи по радіо не пустить. От, поки буде сипатися той пісок, людина, яка прийде в нашу програму, може засвітитися на цілу країну. Будь що співати. От, так що ми запрошуємо сюди Серегу, у якого є проєкт «Равновесія». Сержик, забігай сюди. Я ж не забув сказати, Серий, що время пішло ще з того моменту, як я тебе об'явив. Время вже пішло. Как всегда проснулся, бодрый, вышел мыться и побриться. Я сегодня очень добрый, мне хороший сон приснился. Будто вечером ты в щелке, я красив, она тоже. Улочкой гуляли тонко, и никто нас не тревожит. Все отлично, все прекрасно, да чего же со мной классный? Взяли, как положено, по два мороженых. Я ее заталию, но она не против. Еще и 30 секунд. Серый. Серый. Давай еще один куплет. Быстро. Я тебе можу сказати, що ти проти Полякової просто поплавський. Побачили Серегу і може хрен де побачити вже. Я вважаю, що якщо Сережа змінить свою орієнтацію, то у нього ще може все вийти. А откуда ти знаєш, яка у нього орієнтація? Сергій, ну покажи, Оля. Сергій, покажи свою орієнтацію.